є фактична інформація, є також робота громадськості. Ми не говоримо ні про чого, що ми не можемо побачити. Якщо ми говоримо про будівництво, ми говоримо про конкретні об'єкти. Нам потрібно розуміти, що це за об'єкти, чому вони потрібні, да, які документи є. І потім також розуміти, що зроблено. Що збудовано, збудовано, не збудовано. Тому що є перший період перечислення коштів, да? є другий період, є аванс, є потім кошти, які перераховуються після закінчування робот. І це важливі етапи. Ми говоримо про будівництво, ми говоримо про реальні конкретні речі. Якщо ми можемо це побачите, воно існує. Якщо ні, не існує. Якщо ми можемо забезпечити прозорість і участь експертів, які розуміють, я думаю, що це правильно. Ну, не може бути не всі факти, не всі об'єкти. Ми не знайдемо тотально 100% правди і 100% прозорості, 100% некорупційності. Ну, щось наверняка проскочить, да, что-то обязательно останется. Но наша задача сокращать, сокращать, сокращать и сокращать, да, то, что может проскочить.